Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Дені3D, і сьогодні ми подивимось на FIFA 16, версія на Xbox 360. Думаю, зіграємо два матчі, один матч чоловіками, один матч жінками, складемо враження, порівняємо з ПК-версією, ну і спочатку швиденько пробіжимось по менюшкам. Менюшки схожі, але ось, наприклад, налаштування та керування тут уже не так. Тут уже більш під стару версію, тому залишили як було. І також в параметрах бачу, що, по-перше, тут параметри, звичайно, такі ж самі, але в керуванні тренера можна або включити, або виключити, і не можна його приховати, а в параметрах тільки одна перевага тут, що коли ви вибираєте російську версію гри, ви можете ставити будь-якого коментатора, а на ПК-версії лише російського, тому ось так. Ну і давайте розпочнемо. В менюшці нічого такого нового немає. І я думаю, що можна розпочати перший матч. Будемо грати у себе вдома, зіграємо Аль Класіко і зіграємо також з жінками, подивимось, як тут рухаються жінки. Нагадаю, що FIFA 16 на Xbox 360 виходить на двигуні Impact Engine, а на ПК-версії Ignite. Тому це попередній двигун. Це консоль попереднього покоління, тому графіку ми точно не будемо оцінювати, бо все-таки ми розуміємо, що на ПК вона краща. Ну, а так виглядає більш-менше ще. PES на Xbox 360 взагалі якось убого виглядає. Ну і швиденько подивимось легенда, Camp Nou. Поставимо вечір. І давайте подивимось, які тут є погоди. Ясно, пасмурно, дощ. Три погоди. Або це тільки на цьому стадіоні три погоди. Не знаю, чи є тут туман, чи є тут злива. Давайте поставимо ясно. Швидкість гри нормальна, м'яч стандартний. І тут склади не до кінця оновлені. Наприклад, в Манчестер Юнайтед є Депай, але немає Марсіаля. І є ще Чичеріто, тому не до кінця оновлені склади. І поїхали. Поїхали. Перший матч. Я ще не грав, тільки так подивився деякі склади. І все. Ну, оці випробування такі ж самі. На ПК також є це випробування. Давайте вже допройдемо. Тільки якось тут не так рухається, начебто пошвидше рухається Мессі, ніж на ПК-версії. Зараз будемо дивитись саме в матчі, як вони працюють з м'ячем, як вони бігають, як вони пасуються. Ну і пройшли. І, до речі, оці менюшки залишились як такими, як і були раніше. Якщо зараз в ПК-версії це оцінюється A, A, B, C, D і F, то тут ви бачите, як і раніше. Обличчя схожі від FIFA 15, наскільки я пам'ятаю, то не дуже відрізняються. Хоча от зараз ми на Роналду подивимось. Не дали нам нормально подивитись на Крістіану Роналду. Його пропрацювали дуже класно в ПК-версії. І не тільки його. Ну, графіка, як для Xbox 360, нормально, на рівні. Звичайно, немає згладжування, і через це є кути на межах. На футболісті, наприклад, на плечах, на щитах і так далі. У нас браво на воротах, ну нехай буде браво. Терштегена сьогодні не випустили. Ну і головне зараз відчути,
відчути, як рухаються футболісти, як вони пасуються, які тут комбінації можна розігрувати. Як справи з прийомом м'яча. В ПК-версії до цього треба дуже звикати. Ну і поїхали. Так, перші дотики. Ну, м'яч начебто літає. По перших враженнях. Зараз ще кілька пасів. М'яч начебто літає швидше. І прийом гравців зараз теж треба оцінити. Прийом у гравців кращий. В плані того, що вони, мабуть, менше будуть помилятися. Бензема. Ну, Реал нам не сильно дасть відчути всю гру. Що там? Ну, свистки. Це в будь-якій версії вони будуть. Я так розумію, що не через чорне перейшло. І який удар від Кристіану Роналду. Якраз ми могли б на нього пів секунди глянути. Дані Алвес. Хочу я відчути, як вони приймають м'яч. Чи є у них проблеми. Чи підкидається м'яч в руку. Як це є в ПК-версії. Але поки що я не відчуваю якогось дискомфорту від прийому. Тобто на Impact Engine все-таки вони працюють з м'ячем краще. У них менше помилок. Менше шансів помилитися. На відміну від ПК-версії, де на Ignite зробили так, що треба звикати до всього цього. Давайте ще перевіримо, як з пейсом тут. Неймар. Треба дати або на Месі, або на Неймара і спробувати пробігти. Ось є Месі. Є. Месі. Та тут затискають, легенда затискає, тому сильно і не пробіжиш. Але бачимо, що Месі непогано набирав швидкість. Тут такої, мабуть, цього балансу немає, що захисники також можуть наздогнати нападаючих. Це для них тепер легше, ніж FIFA 15. Ну, а тут ми хоч би якийсь момент створили. Поки що ми пасуємось, бо трошки звикли вже грати на ПК, а там тільки через пас. Все можна зробити, всі комбінації, всі моменти створити, тому і тут ми більше пасуємось, ніж бігаємо одним гравцем. Ракітіч. Бускетс. Бускетс ледь-ледь розвертається, це нормально для нього. Неймар. І не вийшов фінт у Неймара, ну нічого страшного. Ін'єста, Суарес і Неймар наздожене. Наздоганяє м'яч Неймар і навіть обігрує. І зараз нарешті удар. Перший удар. І голасо! Давайте подивимось, чи є. Немає поки що цієї радості. Хотів нокаут зробити радість, але або неправильно натиснув, або її немає. Але удар у Неймара пройшов непоганий. З підкруткою в дальній кут. Від стійки. І ми виходимо вперед. Ось так. Ось так. Ну, якщо чесно, після FIFA 16 на ПК... До речі, у Неймара є тату, як бачите. Після FIFA 16 на ПК, ніби мені дали більше трошки можливостей. Все-таки немає цих безглуздих помилок, відлітань м'яча в руку. І якось і грається воно полегше. Тоні Крос трошки показав своє обличчя. Дані Алвес, Ракітіч, віддає на Суареса. Суарес на Алвеса. Так, не ідеальний прийом часом у футболістів, але він не такий, що аж здається, що вийшли якісь люди
які вперше побачили м'яч, удар! І приймають той м'яч. Все-таки професійні футболісти на полі. А FIFA 16 на ПК інколи здається, що люди реально вперше побачили м'яч. Голкіпер зіграв дуже, дуже гарно. Подача зовсім не туди. І треба ще лонгшоти. Лонгшоти перевірити. Це вже, мабуть, в другому таймі ми постараємось вийти на ударну позицію і пробити. Бо поки що нам це не вдалося. Ми забили один гол. 1-0, Неймар, 36-та хвилина. І другий тайм ми присвятимо тому, щоб вдарити здалеку. Це перший погляд, тому тут не результат головне, а головне відчути, головне побачити, чим відрізняється гра. І зараз Ін'єста. Ну є, оці ноутач дриблінг є, бачите, щойно Ін'єста його продемонстрував. Це не допомогло, як завжди, проти комп'ютера, але він є. Ну і Реал починає атакувати. Простріл. Невже мадридський клуб не дасть нам подивитись, які тут дальні удари. А Бензема нам забиває з голови. Ну це нормально. Навіть в будь-якій версії FIFA ми пропускаємо з навісу і удар головою. Ну те, що не прикрили центральні захисники Бензему, він з воротарського майданчика сам стояв, сам пробивав, ніхто з ним не боровся. Ну це інтелект комп'ютерний. Ми поки були на фланзі і намагались якось не дати подати, то ніхто не прикривав Бензему. І я хочу вийти на дальній удар, як ви бачите, але мені не дають, просто не дають вийти. Ін'єста. І давайте звідси, Ракітіч в руку влучає, але ми тільки відчуємо, як пробивати тут штрафний. Бо мені незвично на ПК, якось там з силою треба щось звикати з силою. А тут Мессі, удар, голосо! Мессі забиває гол. Ось вам. Тут, значить, з силою все в порядку. Тут звикати до неї не треба. Бо я з першого штрафного удару забиваю гол. А в FIFA 16 на ПК я тільки, по-моєму, забив в демці. І те, це була Марожан. Гравець збірної Німеччини. Жіночої збірної Німеччини. Ні, також я Рапіно забивав. Ну, тільки жінками забивав в демці. А в... Вже в повній грі не пам'ятаю, чи забивав зі штрафного. Бо там начебто 2 бари даєш, і це вже забагато. 2 бари сили, як ви зрозуміли. 2 оцих прямокутнички худеньких. Ну і кому ж віддати так, щоб здалеку Суарес? Не можу пробити поки що здалеку, не дає Реал цього зробити. Ну я думаю, що тут з силою все буде в порядку, якщо... Якщо EA рекомендує при дальньому ударі 3 бари сили витискати, тут побачимо, якщо зможемо, бо Реал хоче зрівняти і ніхто його не прикриє, чи що? Удар неточний від Хамеса. І одразу на заміну, ось так. Не забив, одразу на заміну, Іско виходить замість Хамеса Родрігеса. Якось не сприяє зараз наша гра дальньому удару. Ракітіч. Ну краще рухається з м'ячем, працює з м'ячем. На версії Xbox і Неймар знову я пробиваю, і Роналду тепер в захисті зіграв. Я бачу, дальні удари вже будемо перевіряти на жінках. В жіночому футболі. Також поглянемо, матч зіграємо. Модріч, Іско, удар Роналду і кутовий.
Я граю кооп-камерою, на кооп-камері такі ж самі налаштування, висота в 0, масштаб в 20, але вона, здається, мені трошки відрізняється. Тут менше поля видно, хоча можу помилятися. Але складається враження, що футболісти більші. Більші, ніж при таких же налаштуваннях кооп-камери на ПК. Офсайд у Бейла. І він не може зрозуміти, як це сталося. Ін'єста. Ін'єста на Бускетса. І дайте пробити здалеку. Суарес. Ні, Пепе у нього забирає. І подивіться, яка розрізна передача. Добре, що не встигає. Не встигає Іско. Неймар. І Пейс показує свій Неймар. Ну, бачите, тут розбігся і нормально біжить. Тепер треба розвернутись. Але не так. 87-ма хвилина. Та дайте пробити. Треба ж людям показати дальній удар. І нарешті удар. Ну непогано, непогано. Я не побачив, скільки я витиснув барів сили. Але м'яч полетів начебто швидше і сильніше, ніж на ПК. На ПК можна більше сили давати. Роналду навіть міняють. Хесе Родрігес виходить. І спробуємо ось так розіграти. Піке, ні. Не забиває. Іско. І пора, по-моєму, свистіти, бо в мене таке враження, що зараз буде бойова нічия. Серхіо Рамос, Хесе. Рамос навіс. І що, невже з голови знову? Ні, кутовий. Кутовий. Ну, непогано виглядає гра на Xbox. Як по графіці. Звичайно, треба розуміти, що це консоль попереднього покоління по графіці. І по фізиці гри, от я сів, бачите, і 2-1 навіть виграв з першого разу. І розігрував більш-менш. Звичайно, деякі моменти були невдалими, бо хотілось і здалеку пробити, тому тільки були налаштовані на це. Ну і також проведемо Сполучені Штати-Німеччина. Давайте саме такий матч. Я буду грати за Сполучені Штати. Ну, дівчата виглядають приблизно так само. Що там у нас? Century Link Field. Так, і поїхали. Ну, пункти, всі оці скіли, по-моєму, ті ж самі. Вамбах. Ну, як так? Як ти вамбах не добила? А тепер перебила. Ну, це взагалі якось дивно. Добре. Тепер подивимось на матч жіночих команд. Сполучені Штати, Німеччина. Прекрасний стадіон. І побачимо, чи чимось вони відрізняються від чоловічого футболу, чи відрізняються від жіночого футболу на ПК-версії. Чоловіками грати непогано. Темп, таке враження, що вищий на версії Xbox. Менше помилок при прийомі, при пасах. Ну і подивимось, як грати дівчатами. Сполучені Штати. За них буду грати я. І Алекс Морган. Ну все так, як і на ПК-версії. Ну і побачимо, чи буде багато поля. Крігер. Ну, поля стало трошки більше. І по перших враженнях Клінгенберг. Ну, взагалі божевільна на ПК. Так само, як Крігер. Ну і поки що вони також рухаються. Вони рухаються швидше. Працюють з м'ячем швидше, ніж на ПК-версії. Це перші враження. У них менше, знову ж,
цих помилок при прийомі. Морожан, Леопольд. Знову Морожан і... Нічого собі вони рухаються. Вони якісь дуже швидкі. Хіт. Ой, і ось, бачите. Бачите, яка помилка при прийомі. Ледь-ледь прийняла. Американка, Рапіно. Вамбах і... Ну, тут так само. Так само, як і на ПК-версії, в тому плані, що... Вони швидші, так. Вони швидші, але так само, як і на ПК-версії, відрізняється тим, що гірше жінки працюють з м'ячем, ніж чоловіки. В цьому плані, якщо порівнювати чоловічий футбол і жіночий футбол на ПК-версії, і так само на Xbox 360 версії, то схоже. Але між собою ці версії відрізняються. Ну це не дивно. Різні двигуни, різні покоління. Мітах. Ну тут хоч би момент створити якийсь. Бартусяк, як вона чітко вибігла на перехоплення. Шмідт. Вона так просто буде забити і нашій команді. Ми в захисті більш-менш ще граємо. Хіт. П'ятизіркова наша чарівниця. І, ну, бачите, на пейсі ми так трохи пробігли. Пробігли і... Могли вже виходити на ударну позицію, але трошки не вистачило. Чи сил, чи тієї ж самої швидкості. Алекс Морган! 1-0! Алекс Морган забиває. І... Ми також відкриваємо рахунок і в другому матчі. Це дуже і дуже класно. Все-таки тут... Тут легше грати. Легше грати на легенді. Так само я граю на легенді на ПК. Так само і тут. Але через те, що вони рухливіші і менше у них цих помилок, то і легше грати... Мені навіть з легендарним комп'ютером. Все-таки на ПК дуже сильно ламає вашу гру суперник. Брайан. Морган. Ох, віддає неточну передачу, але одразу перехоплює лонгшот від Ллойд. Не вийшов. Не подивились ми. Наскільки вони класно б'ють, взагалі жінки на ПК-версії б'ють досить і непогано. Досить непогано, такі дальні удари залітають. Що взагалі тут Аня Міта хотіла нам забити, вгадайте як, з голови. І що це показують на екрані? Трошки підніміть камеру, ну що ви? Що ви показуєте? Обличчя треба показувати. Оператор задивився. Задивився на дівчину. Брайан. На вамбах і вамбах в офсайд. В офсайд Морган. Ну, щодо бігу, як вони рухаються саме візуально, то... Ну, от Морган схоже. Морган схоже, як і на ПК-версії рухається. Тому важко. Важко одразу так... неозброєним оком... побачити якусь різницю в цьому візуальному плані. Ллойд переводить на Брайан і все, це перший тайм закінчився так швидко. 1-0. Алекс Морган, 31 хвилина. Були моменти і у Німкень, але на пів моменти ми не дали їм взагалі нічого зробити. Такого небезпечного. Ось Аня Мітах лише пробивала головою. Це був найнебезпечніший момент. Ебі Вамбах. Удар здалеку. І майже гол. Майже гол. І тут на Xbox 360 навіть... Ебі Вамбах непогано грає. Пенальті. Хоча був гол. І призначають пенальті. Я не знаю, як так може бути взагалі.
І... Ллойд. Побачимо, як тут пенальті б'ється непогано. І от, бачите, так наближається камера. Оп! І танці від Ллойд. Супер! Супер! Тут краще видно цю смужечку при пенальті. І, бачите, після голу одразу камера крупно бере футболістку або футболіста, який забиває. Тобто такі. Також різниця невелика в цьому. Ну і взагалі на ПК-версії, продовжуючи тему Ебі Вамбах, Вамбах взагалі якось я не можу зіграти. Вона, як для жіночого футболу, велика. Вона не спритна. І тому вона там тільки, може, головою зіграти може. А тут, бачите, і пробігла, і здалеку вдарила непогано, заробила кутовий, з якого ми заробили пенальті, хоча ми забили гол. Спочатку. І 2-0. Один раз лише в демо-версії я американками виграв 3-0. У Німеччини ще один удар здалеку. Шульт. Ну тут поки що... Ще раз повторю, що легше грати на Xbox 360, ніж на ПК. На ПК треба, особливо якщо у вас команда не Барселона, скажімо так, не п'ятизіркова, то треба дуже-дуже обережно віддавати паси. Тому що можуть бути проблеми. Тут можна все-таки і побігати з м'ячем, і віддавати не так вивірено передачі, і вони повинні дійти до вашого гравця. Белінгер. Леопольд. І тут чітко перекриваємо, ну, як бачите, і в захисті якось тут грається... Ну, я б не сказав. От в захисті не сказав би, що аж настільки легше. Все-таки на ПК-версії зробили так, що в захисті грати можна стабільно і гарно. Ну, тут поки що і Реал аж створив кілька моментів, і збірна Німеччини не сильно нас турбує. Тому нормально. Ну, взагалі, якщо так взяти в загальному мені подобається, як вони зробили версію на Xbox 360. Є різниця, але приємно грати. Приємно грати. Шмідт. Ллойд. Ах, Ллойд. Могла відібрати. Ну і ось перший момент може бути такий. У Німкені, але Хоуп Соло у нас на воротах, тому все нормально. Леопольд могла забивати. І заміна. Шашич замість Міток. Це зараз на неї, мабуть, і навішувати будуть. Головою Крігер. Крігер вміє грати головою. І Джонсон. Джонстон. Вамбах. Вамбах. Ну так вона не розбіжиться в ПК-версії. Джонстон. Вамбах. На Брайан. І Брайан проходить. Віддає передачу. Морган. Удар. 3-0. Алекс Морган забиває. І давайте також. Ні. Хотів потанцювати. Не вийшло. Але нічого страшного. 3-0. Ось так. Ось так на легенді ми граємо жінками. І це другий матч. Це другий матч лише мій на Xbox 360 FIFA 16. Непогано, непогано перший погляд проходить. Дві перемоги. Все-таки я думаю, що ми не втратимо за 6 хвилин перевагу в 3 м'ячі. Це було б занадто. Крігер. Ми ще й постараємось забити ще раз. І ось так ззаду
Червона картка має бути. Червона картка. Одразу Джонстон. Ну, що тут зробиш? Грубо зіграла. Ззаду по ногах. Ну так не можна. За таке треба видаляти. До речі, я щойно подивився. Я забув перевірити скасування підкату. Але, по-моєму, воно тут є. Щойно дивлячись на той момент. І Петерман, вона завжди, як виходила в демо-версії, вона завжди мені забивала. Не знаю, що це за футболістка, що виходить і завжди забиває. І так. Я спеціально їм віддав м'яч, щоб перевірити. Так, є скасування підкату. І ми трохи не пропускаємо через наші тести. Ми трохи не пропустили другий гол. Є скасування підкату, все нормально. Два рази натискаєте клавішу підкату, і вона намагається встати якнайшвидше. Сауербран. І на цьому, я думаю, буде свисток. Кемме і все. Все. Звучить фінальний свисток. Морган, Лойд з пенальті, Морган і Петерман забивають голи. 3-1. Сполучені Штати виграють у збірної Німеччини. І так, подивимось, які тут хайлайтси. Хайлайтси стандартні, як на мене. Хоча, вон, дивіться, фотографія гравця тепер. Тепер там, де пишеться момент. Непогано. І все, чогось не показали гол збірної Німеччини, наскільки я побачив. І ми в грі. Нам ще й якесь досягнення дали. Ну і все. Все, на цьому будемо закінчувати перший погляд. Перевірили начебто багато чого. Досить непогано. Мені сподобалось грати. Висновок такий. Грати легше, ніж на ПК. І все. Далі ви всі бачили, ми зіграли два матчі, двічі перемогли з першого разу, тобто перші мої дебютні два матчі, і 2-1 Барселоною виграли Реала, і 3-1 виграли жіночою збірною Сполучених Штатів збірну Німеччини. І також іще чим відрізняється, як ви розумієте, за менюшкою, тобто на фоні, немає цього стадіону вашої команди, тобто я вибрав улюблену команду Манчестер Юнайтед, і Олд Траффорд ми не бачимо, і я так розумію, якщо я не буду рухати нічого, нікуди переходити, то на цей стадіон ми не вийдемо, як це є в ПК-версії. Це все дрібниці, але воно красиво оформлено в ПК-версії, красивіше. Ну це і не дивно. Ну і все. Ось такий був мій перший погляд на FIFA 16, версія Xbox 360. Якщо вам сподобалось, ставте великі пальці вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих, і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Дені 3D, на все добре!